Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Криворіжців та гостей міста запрошують доєднатися до благодійної онлайн-мандрівки. Та як до неї можна долучитися та чого очікувати, ми дізнаємось у нашої гості Валентини Серьогіної, гідеси Всеукраїнської асоціації гідів. Вітаю, пані Валентино. Добрий вечір. Давайте розпочнемо з того, що ви познайомите нас та наших телеглядачів і розповісте нам більш детально, що це за проєкт, що це за онлайн-мандрівка. Ми з моїми колегами-гідами розпочинаємо такий благодійний цикл екскурсій, і 26 лютого це відбудеться перша така подія. Ця подія буде онлайн-мандрівкою. Моя колежанка, вона з початку війни знаходиться в Польщі. Ну, як справжня туристка, не змогла вона всидіти там і почала мандрувати маленьким містечком, в якому вона проживає. Це маленьке містечко Битів. Почала цікавитися історією і дізналась дещо цікаве. Це стосовно того, що на початку ХХ століття туди були переселені українці, там є українська діаспора, і там дуже цікава історія українців. І ми зрозуміли, що у нас в Кривому Розі є цікава історія польської діаспори. І так ми спілкуємося з нею онлайн, і так в нас виникла така ідея провести онлайн-екскурсію. Угу. Тобто це, можна сказати, що це буде мандрівка від Кривого Рогу до Польщі, так, яку можуть поринути всі бажаючі. Так, так. А як можуть долучитися містяни, гості міста, як можуть приєднатися до цієї мандрівки? 26 лютого це буде онлайн-екскурсія в одному з бомбосховищ Центрального міського району. Кількість місць, на жаль, обмежена, ну, тому що приміщення не дозволяє більше, тобто це буде до 15 осіб. В нас вже відкрита реєстрація, тому всі бажаючі, вони можуть зареєструватися і потім відвідати цей захід. Буде дуже цікаво. Обов'язково треба пройти реєстрацію для того, так, щоб бути учасником. Так. Відомо, що це благодійна онлайн-мандрівка, а ви будете збирати кошти для наших ЗСУ. Куди саме будуть направлені ці кошти? Мій чоловік, він боронить нашу Україну в складі одного штурмового підрозділу. І ще вчора в них була потреба, деяка в нас відкритий був збір. І тому, щоб пришвидшити збір цих коштів, ми запланували ці онлайн-події. Але сьогодні в мене радісна новина. Завдяки таки нашим криворізьким туристам, завдяки Криворізькому бюро екскурсій, цей збір закритий. Тобто, так, це така гарна, чудова новина. Тому ті кошти, які будуть зібрані з наших подій, ми будемо передавати на наше інше криворізьке підрозділ, в якого також є потреба і у якого зараз відкритий збір на тепловізор. Угу. Ви сказали, що кількість обмежена, так? Учасники, які зможуть відвідати от той, який буде от незабаром онлайн-мандрівку. Чи будуть в подальшому подібні онлайн-мандрівки для того, щоб більше криворіжців, більше містян могли поринути у цей онлайн-світ цієї мандрівки? 26-го буде обмежена, це буде з Польщі до Кривого Рогу. Угу. Тобто це буде Олена наша, вона буде розповідати історію цього міста, угу, і історію української діаспори в цьому місті. А через тиждень, 5 березня, моя черга, я приймаю цю естафету, і 5 березня буде проведено два західи. По-перше, це буде перший захід, це буде пішохідна екскурсія по нашому селищу Гданцівка, яке дуже пов'язано з польською діаспорою, яке, ну, будувалося, да, так, силами, ну, польської нагадує діаспори. Нагадує назву польського міста Гданськ. Щось є спільне. Це одна з версій, але вона не підтверджена, тому що документальна назва Гданцівка виникла набагато раніше за прізвищем поміщика, який там, землі якого там були. Тому це одна версія, яка просто ходить в людях, в народі. І це буде пішохідна екскурсія, туди можуть прийти всі бажаючі, тобто це не буде обмежена кількість. А 5 березня о 15-й годині також почнеться онлайн-трансляція для тих, хто не зможе відвідати Кривий Ріг, насамперед для тих, хто знаходиться в Польщі. Тобто 5-го вже відбудеться два заходи, буде більше. Також буде запис цих екскурсій, і вони вже
Через деякий час ми знову зробимо цю трансляцію, тобто люди зможуть, хто не зміг долучитися за якимись причинами, вони зможуть це побачити. Угу. А як у вас взагалі з'явилася така ідея саме благодійного такого, такої онлайн-мандрівки? Та взагалі, як з'явилася ідея і чому вирішили саме в такому форматі і саме так її провести? Ну, онлайн-екскурсії для нас це не нове. Ми гіди вперше з цим зіштовхнулися в період карантину, коли не можна було проводити екскурсії, але дуже-дуже хотілося і нам, і людям, які сиділи б тоді по домівках. Це був наш перший такий досвід. Зараз в нас з Оленою є свій туристичний клуб «Невгамовні гідеси». Ну, якщо ми невгамовні, не можемо ми вгамуватися. Дуже хочеться мандрувати, дуже хочеться. Можливості такої немає. І чесно скажу, що нашим туристам, нашим екскурсантам їм також хочеться мандрувати. Хочеться ну, хоч трошки відволіктися від цих подій. Тому що екскурсії – це який відпочинок, це такий релакс корисний. Тому виникла така ідея розпочати оце. Ну, оскільки Олена, моя колежанка, знаходиться далеко, то єдиний вихід, який ми знайшли, це зробити оці онлайн-екскурсії. Хочеться вам поставити таке питання. От як, на вашу думку, зміниться туристичний світ України і, давайте, Кривого Рогу? І загалом України, от після завершення, після того, як ми переможемо? Після нашої перемоги ми чекаємо дуже великий потік екскурсантів, тому що Україна показала всьому світу, що ми сильні, що ми гідні. І дуже багато людей зараз за кордоном, вони цікавляться нашою історією, вони цікавляться нашою мовою. Вже є статистика, скільки людей у світі почали вивчати українську мову. Тобто буде дуже, дуже великий інтерес до нас. І ми до цього готові, в нас готові екскурсії, ми готові приймати туристів і розповідати про те, що в нас тут відбувалось, відбувається і як це буде відбуватися. Угу. І от на вашу думку, так, а як нам правильно, після нашої перемоги, як нам правильно прорекламувати нашу Україну для того, щоб до нас їхали, в туристичному плані прорекламувати, для того, щоб їхали сюди туристи, там, в частності, із-за кордону, не для того, щоб подивитися на наслідки війни, а для того, щоб приїхати і подивитись там наші Карпати, наші моря, всю нашу красу нашої прекрасної країни. Україна і, в частності, Кривий Ріг, ну, Кривий Ріг – це в нас, кажуть, місто контрасту, так? Тому що в нас дуже гарна природа, дуже гарні скелі, і в той час в нас дуже гарні техногенні ландшафти, так? І це ми зберегли, люди і при розвитку промислового туризму приїжджали сюди подивитися. І оцей контраст, навіть наслідків війни, ті розрушення, які в нас залишаться, звісно, вони будуть тимчасові, тому що ми все відбудуємо. І я думаю, що саме цей процес, як ми будемо відбудовувати, і, звісно, наші краєвиди, вони будуть цікавити людей. А чи плануються в подальшому якісь подібні онлайн-екскурсії? Онлайн-екскурсії плануються, але з темами ми ще не визначились, але також, якщо ми будемо брати мою колегу, там є з Польщі що показати, є на що подивитися. В частності, нас більше цікавить, як живуть етнічні українці в Польщі. Їх там вистачає, і вони зуміли, от спочатку 20-го століття, коли вони були туди переселені, вони зуміли зберегти мову, вони зуміли зберегти той патріотизм, який в них є. Олена буде проводити цікаве інтерв'ю з цікавою такою особистістю, яка ну, дуже патріотична людина, хоча вона зростала в Польщі, але в неї українське коріння. І ось це цікавить. І таких людей там багато. І що стосується польської сторони, коли почали готувати, наприклад, такі екскурсії, вони дуже цим захопилися, і майже всі Оленку там запрошували і надавали матеріали. І кожен намагався їй допомогти в цьому, щось розказати, щось підсказати. Тобто ну, вони пишаються тим, що місто Кривий Ріг, да, яке знаходиться дуже-дуже далеко від них, буде розповідати про Польщу і буде розповідати про їхні міста і про їхніх людей.
А ось там в Польщі, чи активно долучаються до цієї онлайн-мандрівки? Так, ми вже отримали звідти донати ще на початку підготовки до екскурсії, коли Олена прийшла до видатного такого вченого, і вона попросила допомоги в пошуках інформації, і вона розказала, що це буде, навіщо це буде. І він був перший, хто нам задонатив. І після цього ще долучились люди, які там проживають, також етнічні українці, які вже перерахували нам кошти. Угу. Я думаю, розмовляючи зі своєю подругою, так, Оленою, і вона спілкуючись там з місцевими, так, що вони запитують про Кривий Ріг, про Україну от саме зараз? Як там у вас? Тобто коротко? Коротко, як там у вас? Як там у вас? Так. Ну, Олена відповідає, тримаємось, переможемо, тому що, ну, довго розповідати, тому вона ось так всім відповідає. Угу. І ви сказали, що в подальшому також ви плануєте. Ми знаємо, що незабаром Всесвітній день екскурсоводів. А чи готуєте ви до цього свята якісь новинки? Конкретно ми не готуємо, ми готуємо на березень місяць. В нас готово також кілька нових маршрутів. Мене підтримали інші колеги, це і Ганна Літвінчук буде, в нас буде бінарна екскурсія і з іншими гідами. Тобто це буде прям цикл таких благодійних екскурсій, це будуть нові маршрути, нові цікаві історії, да, про які не всі наші навіть постійні екскурсанти знають. Угу. Ну що ж, давайте ми ще раз проанонсуємо, коли, в який час та хто з містян може долучитися до цієї онлайн-мандрівки. Всі бажаючі можуть долучитися. На жаль, кількість учасників обмежена, це до 15 осіб. Відбудеться захід 26 лютого о 15 годині дня в одному з бомбосховищ Центрально-міського району, у якому саме ми повідомимо вже при реєстрації. Реєстрація обов'язкова, давай так, також нагадаємо. Так. Ну що ж, я дякую вам, пані Мартин, за те, що ви завітали до нашої студії та за ці новинки в світі екскурсій, в світі туризму. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і в гостях у нас була Валентина Серьогіна, гідеса Всеукраїнської асоціації гідів. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре!